Руденко Игорь Алексеевич. Я сам с Крыма, родился в Днепропетровской области, Широкевского района, село Водино. С 1975 года я в Крыму проживал. Навчался в Полтавском военном институте «Звездку» по должности начальник связи гаубичного артиллерийского дивизиона. Як прибули до Новой Каховки, там, получается, 6 гаубиц поставили на стадионе. Вокруг жили дома, поставили на стадионе, там стадион был невеличкий. И поставили 6 гаубиц, и 2 гаубицы просто они не стреляли, как бы, а ну, на прикрытие их поставили, как бы. А 4 подняли вверх. И когда давали там команду, ну я просто чув, як давали команду, я сам не артилерист, то вони стріляли вверх, ну десь 3-4 кілометри і казали, це на окраїні міста, це на окраїні села. А потім, як я вже подивився по карті, от по телефону, вже тут, вже коли здався, це оказалося жилі дома і ну, будинки жилі. Тобто вони стріляли по будинкам, тобто нам казали навіть неправду. А хлопці, які заряджали, вони і не знали, куди вони стріляють. Їм начальник штабу приказував, і командир дивізіону координати давали, і вони шпаляли. Тобто за все время, що я був у ці 5 днів, я ні одного військового українського не побачив. Я не знаю, вбили вони чи ні, може вони там сховалися десь в підвалах, ну, отакий злочин, звісно, творили, стріляли. Я, звісно, вибачаюсь перед всіма народом України, перед всіма жителями, що таке произошло. Я навіть, ну, в мене просто нема слів і оправдання, я не виправдовуюсь, ну, боль внутрі, що і тут я як предатель. И там я предатель, и везде я предатель. Дуже важко. Есть родственники на Украине. Есть в Николаеве мой родный племянник. Есть у Харькове моя родная тетка, родный дядька. И три троюродных брата, двоюродных брата и сестра двоюродная. Я дуже переживаю, тому що я бачив, що з Харковом зробили.